Повертаємося до коронавірусної ситуації у світі, Україні та Славутичі. У світі зареєстровано понад 52 мільйони захворівших коронавірусом, що вже на 10 мільйонів більше, ніж кількість всього населення України. П'ятірка стран з найбільшою кількістю захворілих залишається незмінною. Сполучені Штати Америки – 10,5 мільйонів, Індія – 8,63 мільйона, Бразилія – 8,70 мільйона, Росія – 1,83 мільйона, Франція – 1,82 мільйона. Україна знаходиться на 20-му місці – 489 808 захворівших. В Україні на 11 листопада зареєстровано 10 611 підтверджених випадків. Місто Київ – 46 632. Харківська область – 44 948. Львівська область – 44 948. Львівська область – 34 988. На 9-му місці знаходиться Київська область – 21 731 підтверджений випадок. Чернігівська область на 22-му місці – 10 564 підтверджених випадків зараження. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов нагадав. Зараз ви знаєте, що ми посилюємо карантинні заходи по всієї країні, в тому числі пропонуємо ввести карантин вихідного дня. Навіщо ми це робимо? Нам дуже важливо зупинити ту швидкість, з якою розповсюджується COVID-19. Мета єдина, щоб навантаження на медичну систему було допустимо. Допустимо – це коли ми в змозі надати медичну допомогу всім без виключення громадянам, не зважаючи, де вони знаходяться, ці громадяни, в якому куточці нашої країни. Їм всім повинна бути надана медична допомога. Наші лікарі так само продовжують надавати медичну допомогу, рятувати наших громадян від інсульту, від інфаркту, від будь-яких хірургічних втручань. Все робиться в повному об'ємі. Зрозуміло, що в нас зупинені певні операції щодо певних госпіталізацій, планових госпіталізацій. Але це не стосується планових госпіталізацій і планових оперативних втручань, які відтермінування яких загрожує життю. Ну, наприклад, ті ж самі онкологічні захворювання, вони будуть робитися в повному обсязі. Будь-які речі пов'язані з пологами, будь-які речі інші пов'язані з такими плановими госпіталізаціями, відтермінування яких буде загрозувати життю. Ніхто нічого не зупиняє. Зрозуміло, що в повному обсязі наші лікарі, наші медичні працівники, як і раніше, будуть надавати цю медичну допомогу. Ситуація по Славутичі на 11 листопада. Всього захворіло коронавірусом 463 особи. Наразі хворіють 305. Зроблено 1018 ПЛР-тестів. Нових випадків на сьогодні немає. Але ми ще раз звертаємося до всіх славчан та всіх, хто нас слухає і дивиться. Мийте руки, носіть маску, піклуйтеся про себе і своїх близьких. З початку листопада за 11 днів у нас в Славутичі захворіло понад 160 осіб.